Капітана теплохода, який спричинив аварію в Будапешті, узяли під варту. Ним виявився громадянин України. Винних розстріляли. П'ятьох дипломатів КНДР стратили за провальні переговори Кім Чен Іна з Трампом. Повітряне таксі у Каліфорнії представили перше літальне авто під назвою «Скай». Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Збройні формування Російської Федерації 8 разів порушили режим припинення вогню, з них 4 рази із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем. Ворог також обстріляв українських захисників з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Від початку цієї доби окупанти 4 рази обстріляли позиції об'єднаних сил. Найманці били поблизу Водяного, Красногорівки і Травневого. На позиціях поблизу Новотроїцького, що на північ від Донецька, армійці підтверджують, ворожий вогонь став щільнішим, активніше діє повітряна розвідка противника. На передових опорних пунктах українських морпіхів побував Руслан Смещук. Ось так, спочатку військовою вантажівкою, потім пішки, ми дістаємося на основні висоти навколо тимчасово окупованого Докучаєвська. Місто тут обороняє українська морська піхота. В зоні відповідальності морської піхоти ситуація залишається досить гострою, але контрольованою з боку наших підрозділів. В цілому настрій бадьорий. Ворог застосував станкові гранатомети різних калібрів, кулемети та міномети. Вже вкотре ці позиції російські найманці поливали смертоносним залізячим. Проте укриття витримали. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Працювали прицельно з АГС, СПГ працювала, ну і щось тяжке, 82-й калібр. Лежили так прицельно, ну, голову підняти невозможно. Вояки розповідають, в останні кілька днів щільність ворожого вогню збільшилася. Крім того, постійно літають безпілотники. Схоже, у російських найманців відбулася ротація. Проте українські морські піхотинці, як вони самі кажуть, вирішили не терпіти і на атаки окупантів відповідають вогнем. Участились БСП в останнє час, то дуже багато літають тут, часто. Вспышки, фотографии. Ночью это стабильно, уже день пятый где-то примерно. Стрельба тоже участилась, как, ну, я так понимаю, у них ротация произошла. И вот это же они начали стрелять. Усиленный огонь ведут. Ну, так, ответку даем с разрешения. Окрім військових, потерпають і місцеві мешканці. Нерідко ворожі кулі долетають до селищ, розташованих на лінії зіткнення з річкою Кальміус. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні в окупованому Криму відбудеться суд у справі Мумінеса Лієвої та Лутфії Зудієвої. Нагадаю, активісток затримали російські силовики напередодні за обвинуваченням в екстремізмі. Про це повідомило громадське об'єднання «Кримська солідарність». Жінок доставили у центр протидії екстремізму. Згодом відпустили, однак забрали телефони. Мумінеса Лієва, дружина політв'язня Сейрана Салієва, заарештованого торік у жовтні, має 4 неповнолітніх дітей. Вона заснувала проект «Кримське дитинство» і допомагає дітям, чиїх батьків затримали у Криму. Про Лутфію Зудієву відомо, що після 2014 року вона стала громадським захисником, активно відвідувала суди та висловлювала події у анексованому Криму. У неї також 4 неповнолітніх дітей. Та репресивная машина, которая запущена сегодня в Крыму, подминает под себя абсолютно всех. И сегодня это акция устрашения не только двух наших активистов, не только крымско-татарский народ, но это акция устрашения всех крымчан, которые сегодня проживают. И адекватная оценка со стороны международного сообщества, она должна быть немедленной. У Верховній Раді активно обговорюють оприлюднену адміністрацію президента стенограму зустрічі Володимира Зеленського з лідерами фракції 21 травня. Документ свідчить, що депутати не давали прямої згоди на проведення виборів за закритими партійними списками. Про це сьогодні заявив спікер парламенту. Мовляв, лідери фракції погоджуються з необхідністю скасувати мажоритарку і проводити вибори за повністю пропорційною системою. Однак підтримки закритим спискам, як про це заявляли у Зеленського, вони не висловлюють. Ніякої домовленості про закриті списки на нараді не було досягнуто. Жодної
І це, що було заявлено про домовленість з головами фракції про відкриті списки, це відверта неправда. І дуже прикро, коли починається президентство з антиконституційних указів і починається з неправди. І це може прочитати будь-яка людина. Більшість, переважаючи більшість фракцій, виступили за відкриті списки і не давали підтвердження на ідею Богдана про те, що необхідно зробити закриті списки. Основною версією катастрофи військового вертольота Мі-8 у Рівненській області є технічна несправність. Про це повідомили у військовій прокуратурі. На місці катастрофи напередодні знайшли бортові самописці. Сьогодні вранці їх для розшифровки відправили до Києва. Це були польоти згідно плану бойової підготовки. Машина була після капітального ремонту. Екіпаж періодично виходить на зв'язок з керівником польотів. За певний час зв'язок прервався. От, і поруч знаходився інший борт, який побачив місце падіння, передали координати керівнику польотів. Слідством розглядається декілька версій, в тому числі і технічна справність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Всі ці версії опрацьовуються. Нагадаю, бойовий вертоліт Мі-8 розбився у ніч з 29 на 30 травня на Рівненщині. Гелікоптер упав у лісі поблизу села Сестрятин. Сюди він прилетів із аеродрому, що у місті Броди на Львівщині. Належав 16-й окремій бригаді армійської авіації ЗСУ. Авіакатастрофа забрала життя 4 авіаторів. Бродівські льотчики над Рівненщою здійснювали навчальний політ. Вони тренувалися керувати бойовою машиною вночі. Міноборони за дорученням прем'єра має надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих. 64-річного громадянина України, капітана річкового теплохода, який врізався у прогулянковий човен у Будапешті, взяли під варту. За версією слідства, він допустив недбалість, яка призвела до масових жертв. Найближчим часом йому оберуть запобіжний захід. Нагадаю, ввечері 29 травня теплохід «Вікінг Сайджен» протаранив прогулянковий човен «Русалка». На кадрах з камер відеоспостереження видно, як більший за розмірами теплохід на швидкості доганяє катер, внаслідок чого той перевертається. На борту човна перебували 35 осіб, 33 туристи з Південної Кореї і двоє членів екіпажу. 7 людей загинули, 7 врятували, 21 людину вважають зниклою безвісті. Прогулянковий катер «Русалка» збудували на Херсонському суднобудівному заводі 70 років тому. Угорська компанія придбала його 92-го року. Про це повідомляє місцеве видання з посиланням на судовий реєстр. 3 роки із дня трагедії на найбільшому в Україні сміттєзвалищі. 30 травня 2016 року на Грибовецькому полігоні відходів загинули 3 рятувальників та працівник місцевого комунального підприємства. Чи покарали винуватців? З'ясовувала Христина Гашенко. 29 травня 2016-го. Грибовське сміттєзвалище. Пожежу, яка поширилася на 2 кілометри, гасять 65 рятувальників. Добу. За кілька годин купа непотребу обвалюється на 3 пожежників. Їхні тіла знайшли майже одразу. А от працівника комунального підприємства, якому належить звалище, ні. Лише за півроку його офіційно визнали загиблим. Винними в трагедії прокуратура області назвала керівника комунального підприємства, його заступника, директора полігона та колишнього начальника житлового господарства Львівської міськради Юрія Гольця. Суди тривають досі. Останній раз судове засідання було в січні місяці. І зараз мало бути в квітні, перенеслося аж на червень. І постійно так переноситься. І ми не знаємо, коли це все закінчиться. Про трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі сьогодні нічого не нагадує. Поросла трава серед сміття свідчить, що непотріб сюди давно не завозять. Звалище закрите. Майже 3 роки посадовці обіцяють провести рекультивацію, та все ніяк не зберуться. Екологи тим часом виписують штрафи, але їх не сплачують. За забруднення ґрунтів нами було розраховано суму шкоди, яка становить 2 мільйони 154 тисячі гривень. І ця сума виставлена збиранці на добровільне відшкодування. Спільно з Малиховською сільською радою підготовлено позов для примусового стягнення цієї суми з суб'єкта. Хоч на звалище непотріб і не вивозить, у середині полігона відбуваються хімічні процеси, кажуть науковці. Через високу температуру сміття тліє. Там утворюється багато діоксинів. Діоксини – це надзвичайно стійкі речовини і ультратоксичні.
70 мікрограм на кілограм – це є, може бути смертельною дозою для людей. Впливає на всі органи і системи організму, на центральну нервову систему в першу чергу. Впливає на психіку, впливає на систему крові. Міськраді запевняють, цього літа розпочнуть обіцяну рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Технічна рекультивація передбачає дегазацію полігону, потім формування куполу полігону і влаштування захисного екрану на полігоні. Плюс додаткове обладнання по участі фільтрату. Рекультивуватимуть сміттєзвалище у два етапи. Два роки. Роботи проведуть коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Всього у міськраді планують витратити 603 мільйони гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Колонію в Одесі, де в понеділок спалахнув бунт, хочуть законсервувати. Про це повідомив керівник Південного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції Олександр Малахов. За його словами, установа не може функціонувати надалі, адже будівля сильно постраждала. Після консервації ув'язнених планують розподілити по інших в'язницях Південного регіону. Наразі у колонії оголошено карантин до 7 червня. Нагадаю, понеділок в одній з одеських колоній засуджені влаштували заколот. За попередньою інформацією, через неналежні умови утримання та жахливу якість харчів. Держбюро розслідувань порушило кримінальну справу за фактом службової недбалості. Понад 400 кілограмів бурштину українець намагався провести у Польщу. Його затримали у пункті пропуску Дорогуськ, уже на території сусідньої країни. Партію попередньо оцінило у майже 2 мільйони євро. Янтар був упакований у мішки, що лежали серед іншого легального товару. Водій заперечує спробу контрабанди, каже, нічого не знав про незаконний вантаж. За словами польських митників, це рекордна партія вилученого ними сонячного каменю. Четверо чоловіків загинуло, ще один у тяжкому стані внаслідок аварії на Тернопільщині. Усі чоловіки – працівники «Укренерго», які виконували роботи в області. За попередню інформацію, легковик в'їхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. У автівці була бригада з 5 людей. Троє з них загинули на місці, один помер у лікарні, ще одного доправили у реанімацію. Причини ДТП з'ясовують. Два села однієї сільради на Рівненщині роз'єднала велика вода. Сотні людей опинилися майже відрізаними від цивілізації. Єдиний шлях, який сполучає село Єльне з райцентром, нині зруйнований. Без дороги люди живуть уже майже 2 тижні. Більше розкажуть мої колеги. Понад 30 метрів завдовжки і 10 углиб. Така прірва роз'єднала два села. Сільська рада знаходиться в селі, тому що добиратися в цей період затоплення було нелегко в зв'язку з тим, що не мали можливості. Це сьогодні вирву можна обійти полями чи оминути на мотоциклах. А 2 тижні тому тут, кажуть люди, було справжнісіньке море. Тут все поле було повністю в воді. Зиміна трошки, вона пожовтіла, вже вона пропаде. І сьогодні у нас точно корова пасеться. Там все поле було в воді. Велика вода прийшла з райцентру. За лічені хвилини річка Льва вийшла з берегів. Селяни розповідають, задля порятунку будинків були змушені вирити траншею на шляху до села. Бо якби тут не було, то цей мост, воно де там, його змило взагалі, там цієї половини села не було. Село та мости врятували, от понад 3,5 сотні гектарів паїв селян знищені. Врожай втратили близько 1000 людей по обидва боки урвища. В Єльну заказували, там наша моторна лодка була, сюди переправляли сюди хліб. На моторному човні з Єльного дістався на роботу і сільський голова. Він вперше зміг на свій страх і ризик об'їхати вирву полями. Людям нема можливості доїхати до районного центру. Людям потрібно і до лікарні, потрібно і учням. Скажімо, на сьогоднішній день здають ЗНО. Є обхідна дорога через Блажево, Більськ. Тут лісова дорога, вона придатна для транспорту, але з підвищеною прохідністю. Селянам чиновники обіцяли шлях відновити у найкоротший термін. Однак урвище досі ніхто навіть не засипав. Дворительно десь 200 тисяч, але 200 тисяч ніхто його тут не впишеться. Бо ще не оприділено навіть, хто його буде робити. Торгується, яка ж фірма буде робити? Сьогодні головне, я бачу, не полагодити дорогу.
Сьогодні питання стоїть головне, хто на цьому заробить. Поки чиновники вирішують, хто ж візьметься за ремонт, селяни менші ями на цій дорозі засипали самі. Ще довго сохнутимуть і будинки селян. На Рокотнівщині від повені постраждалими визнано десяток сіл і райцентр. Якщо брати територію сільгоспугідь, це близько десь, це десь більше тисячі гектарів. На компенсацію збитків, завданих стихією, знайшли наразі 800 тисяч гривень. А щоб відбудувати все зруйноване, треба понад 10 мільйонів. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Спецпредставника КНДР по США Кім Хек Чхоля і ще чотирьох дипломатів стратили після провальних переговорів лідера Північної Кореї Кім Чен Іна з президентом США Дональдом Трампом у В'єтнамі. Про це пишуть південнокорейські ЗМІ. Дипломатів звинуватили у шпигунстві і на користь США та розстріляли їх на військовому аеродромі. Нагадаю, другий саміт КНДР США пройшов у Ханої 27-28 лютого. Переговори завершилися достроково. Сторони не дійшли згоди щодо низки питань. Дональд Трамп сказав, що КНДР вимагала повного скасування санкцій. Натомість у Пхеньяні заявили, що перемовини прервались через самовільну і нечесну позицію Вашингтона. Польща викликає на килим російського посла через інформаційні дошки про Смоленську катастрофу. Три таблиці, об'єднані в один інформаційний стенд, встановили біля місця катастрофи польського урядового літака без погодження з Польщею. На них містяться загальні дані про трагедію, а також російська версія її причини. ОМЗС Польщі вимагають негайно прибрати стенд і натомість розпочати виготовлення пам'ятника жертвам катастрофи, який має бути встановлений на місці аварії. Нагадаю, літак із президентом Польщі Лехом Качинським та іншими державними посадовцями розбився у Смоленську у 2010 році через вибух на борту. В Улан-Удэ вітер заніс надувний батут із дітьми. Постраждали п'ятеро малюків, троє з них потрапили до реанімації. Дітям було до 6 років. Трагедія сталася через погане кріплення конструкції. Батут мав лише 2 опори. Потужний порив вітру зірвав його з тросів та виніс на проїжджу частину. Відповідальні за роботу атракціону втекли, проти них порушили кримінальну справу за надання послуг, що не відповідають вимогам безпеки. Іспанський суд після багаторічного розгляду виніс вирок представникам так званої російської мафії, 14 громадянам Росії, Грузії та їхнім іспанським спільникам. Усіх засудили до позбавлення волі від 3 до 6 місяців. Під варту нікого з них не візьмуть, вони вже відбули ці терміни в ході попереднього ув'язнення. Усе почалося у 2005-му. У ході спецоперації ОСА іспанські правоохоронці заарештували 30 учасників злочинної організації. Вони створили в Україні мережу фінансових і будівельних компаній, ресторанів і барів з метою відмивання грошей, отриманих на території колишнього Союзу від грального бізнесу. Однак, попри вироки, справу ще не закрито. Адже головний обвинувачений Тарієб Оніані на прізвисько Таро досі не відповів перед судом. Аматорство та несумлінність місцевих компаній. Саме у цьому британський альпініст Мартін Г'ют вбачає головні причини збільшення трагічних випадків на Евересті. Цьогоріч при підкоренні вершин загинуло 10 альпіністів, що майже вдвічі більше, ніж у попередні роки. На думку Г'юіта, винні фірми, які організовують сходження на вершину. Вони недостатньо уважно перевіряють альпіністів, тож у них складається враження, що підкорення Евересту доступне кожному. Останнім часом значно збільшилася кількість фірм, які організовують підкорення вершин. Деякі з них добре виконують свою роботу, але більшість просто не мають досвіду організації професійних експедицій. Вони повинні більше думати про безпеку та добряче перевіряти цих так званих альпіністів перед сходженням на гору, щоб переконатися, що ті володіють достатнім рівнем кваліфікації, фізичної підготовки та готові йти на такий ризик. Інакше здається, що Еверест може підкорити кожен охочий. На південному сході
Австралії вирує сніговий шторм. Гірські райони штатів Новий Південний Уельс і Вікторія замело снігом. Подеколи насипало до 60 сантиметрів. Температура повітря опустилася до 6 градусів нижче нуля. Рятувальники допомагають туристам, які не очікували раптового похолодання. Врятовано вже близько 20 людей. Синоптики кажуть, що такі снігові бурі аномальні для цього періоду. Початок зими в цих регіонах очікували не раніше 7 червня. В австрійський уряд уперше очолить жінка. Після відставки канцлера Себастьяна Курца його обов'язки тимчасово виконуватиме 69-річна Брігітта Бірляйн. Раніше вона очолювала Конституційний суд Австрії. Посаду віце-канцлера та міністра юстиції обійме колишній голова Конституційного суду Клеменс Яблонер. Бірляйн виконуватиме обов'язки канцлера до проведення дострокових парламентських виборів, які відбудуться у вересні. Поїздка на повітряному таксі скоро стане реальністю. У Каліфорнії представили перше летальне авто під назвою Sky. На чому працюватиме новітній апарат та скільки він коштуватиме у нашому сюжеті? Розробка американських інженерів більше схожа на гвинтокрил, ніж на авто. Це невеликий повітряний апарат, який може вертикально злітати і так само приземлятися. Його особливість – джерело живлення. Пристрій приводять у дію 6 електродвигунів, які працюють на водні. Використання таких паливних елементів унеможливлює шкідливі викиди. Водень – це абсолютно чисте джерело енергії. Він не залишає нічого, крім води. До того ж, настільки чистою, що ви можете її пити. Розробники сподіваються, що авто зможе перебувати у повітрі до 4 годин і долати на одному баку водню до 650 кілометрів. При цьому процедура заправлення займатиме не більше 10 хвилин. Наш апарат може перевозити від 4 до 5 пасажирів. Крім того, завдяки особливому дизайну та розміщенню, його двигун не надто гучний. Це дозволяє максимально знизити рівень шуму, що також корисно для навколишніх людей. Над дизайном повітряного таксі працювали фахівці з німецького концерну BMW. На вигляд розробка досить стильна і футуристична. Авто має корпус оптичної форми та великі затінені вікна, крізь які пасажири можуть роздивлятися краєвиди. Оснащення всередині не гірше. Вмонтована в салоні техніка дозволяє навіть перевірити свою електронну поштову скриньку. Також там є все для зручності, зарядка для девайсів, світло для читання та бездротове під'єднання. Ми зробили все, щоб в дорозі пасажир міг працювати та почуватися як вдома, а не просто сидів та нудьгував. За задумом створювачів, апарат випустять у 4 різних комплектаціях. Як літальне таксі використовуватимуть пасажирську версію під назвою КАП. Модель Карго буде перевозити вантаж та доставляти бандеролі у недоступні населені пункти. Версія МЕД працюватиме як швидка допомога, а Крафт зможе стати особистим транспортом. Я думаю, що першу робочу модель ми направимо у зону стихійного лиха. Ми зможемо швидко надати допомогу постраждалим, доставити їм воду та все необхідне. Коли ж отримаємо ліцензію, запустимо у персональне користування. Ціна буде чимала на рівні автомобілів класу люкс. Однак придбати власне повітряне авто можна буде не скоро. На думку розробників, через складність виробництва на це піде не менше 10 років. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Серіал телеканалу HBO «Чорнобиль» про катастрофу на радянській атомній електростанції визнали найпопулярнішим телешоу в історії. Він отримав оцінку 9,6 бала з 10 можливих та очолив топ-250 популярних серіалів усіх часів. Це попри те, що його прем'єра відбулася у США і Великій Британії менше місяця тому, 6 травня. А остання серія серіалу ще не вийшла на екрани. У берлінському зоопарку народилася трійня рідкісних золотистих такінів. Про це повідомляє прес-служба звіринця. Дитинчата, два хлопчики і дівчинка разом з батьками зацікавлено досліджують усе довкола. Золотисті такіни перебувають під загрозою зникнення, тож занесені в Міжнародну червону книгу. Цей вид водиться у бамбукових лісах на висотах від 2 до 4,5 тисяч метрів. Зокрема, в горах Північного Сходу, Індії, Тибету, Непалу та Китаю. Про існування китайських такінів стало відомо лише у 1911 році. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних і побачимось наступного понеділка.